вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Далі коротко про головні події. Жителі села Порохова Бучацького району перекрили дорогу в Тернополі. Вимагали справедливого вироку суду винуватцю аварії, в якій загинув їх односельчанин. Медики районних лікарень вимагають виплатити їм заборговану заробітну плату. З 2 січня тернополяни платитимуть за проїзд у громадському транспорті готівкою на гривню дорожче. Діти із сімей військовослужбовців, які перебували в зоні АТО, отримали подарунки від родин із-за кордону, які входять до спілки української молоді. Уже 3 місяці медики районних лікарень області не отримують заробітної плати. З'ясувати, коли ж виплатять заборговані кошти під стіни облдержадміністрації, приїхали працівники Залозецької номерної лікарні номер 2. У ситуації розбиралася Анжела Шова. На сьогодні ця лікарня обслуговує майже 18 тисяч населення. Тобто потреба в ній є, каже головний лікар Богдан Гордійчук. Але як працювати, якщо за 3 місяці заборгували 1 мільйон 298 тисяч гривень? Обласній державній адміністрації людям пояснили, заклад перебуває на утриманні об'єднаної територіальної громади. Тож саме туди треба адресувати запитання, чому не виплачують гроші медикам. Але там, продовжує Богдан Гордійчук, розводять руками. Представники ОТГ, що мали? Які кошти ті видали, сказали, що у нас більше коштів немає. Гроші від ОДА були дані 500 тисяч, так, ці гроші поступили, люди отримали, але 500 тисяч – це є мало, це нас тільки покрило місячну, одномісячну зарплату. У те, що об'єднана територіальна громада не має коштів, самі медики не вірять. В нас є села, які в кожному селі є як мінімум 2 орендатори землі. Оренда землі платиться. Податки ж за землю в громаду йдуть, а їх ніде не видно, і їх ніде ніхто не бачить. І скільки ми не звертаємося в нашій громаді, в голови громади, одна єдина відповідь – грошей в мене нема і не буде. Звісно, люди не знають, як жити і за що жити. Хіба що доведеться їхати на заробітки до Польщі. Але і там їх швидше за все не чекають. Випрошувати чесно зароблені гроші насправді дуже принизливо, кажуть страйкарі. На нас, медиків, взагалі, я навіть не знаю, як то культурно сказати, кинули нас нижче плінтуса. Кинули нас і витирають об нас ноги. Ну, але так бути не може. Витирайте ноги до тряпки, ми ж не тряпка. Віддайте нам наші гроші. Ви думаєте, нам не встидно сюди прийти? Це низько. Ми повинні бути на своїх робочих місцях, а не тут. Залозецька лікарня номер 2 справді на балансі місцевої громади. І саме там мають вирішувати усі питання та проблеми, пов'язані з часною виплатою зарплатні, а також з ефективною оптимізацією цього лікувального закладу. Чи означає це, що лікарню закриють? Лікарню не закриють, це точно, але то, що там сьогодні потрібно проводити реальні кроки, власником є громада. Попереднім власником була районна рада. Все ж таки власник приймає рішення, чи дофінансовувати, чи розширювати, чи відкриття нових відділень. Це, ну, власник, на його думку, він повинен думати про те, як далі розвивати цей заклад, який на сьогоднішній день працює. Тобто це, якби власником була, наприклад, обласна рада чи обласна адміністрація, тоді ми б вже приймали якісь радикальні кроки. Медики кажуть, хочуть мати роботу і отримувати за це заробітну плату, а не поневірятися світом. Тим часом аналогічна ситуація уже назріває і в інших районних лікувальних закладах області. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ. З 2 січня тернополяни платитимуть за проїзд у громадському транспорті готівкою на гривню дорожче. Для тих, хто використовуватиме картку тернополянина чи електронний квиток, вартість проїзду не зміниться. Підняти вартість проїзду на 1 гривню для тих, хто платить готівкою, у міській раді планували ще 1 жовтня. Однак видати людям файні картки, за допомогою яких мешканці Тернополя мають платити менше, не встигли. Тому подорожчання відклали. Зараз майже всі містяни, які мають пільги у транспорті, отримали картки тернополянина. Тож уже після нового року запровадять диференційовані тарифи, повідомляють у міській раді. Ми зараз йдемо в графіку, отримують згідно графіку встановленого персоніфіковані картки. Тобто, зокрема, мова йде про людей, які мають пільгу на транспорті повну або часткову. Також можна придбати електронний квиток в пунктах продажу і користуватися також, їздити за тарифом, який ще був знижений.
Наразі файні картки отримали 60 тисяч осіб. Ще близько 2 тисяч купили неперсоніфіковані проїзні квитки. До диференційованого тарифу на проїзд тернополяни ставляться по-різному. Деякі люди обурені тим, що готівкою доведеться платити більше, адже такий спосіб оплати для них зручніший. Інші вважають, що електронна система оплати – це крок вперед, тому виробили картки. Немає ще карти, буду виробляти. Все дорожче, дорожче, а ніякої немає перспективи для нас. Нічого тільки думають про себе, про нас людей нічого взагалі не думають. У мене вона вже є, я виробила. Карта є. Я не думаю, що то добре. Чесно кажучи, що картки тернополянина не маю, не оформляла. Ну, але думаю, що треба оформити, тому що це буде набагато зручніше. Всі переходять тепер на такий, вже на таку оплату. Так що, ну, мусимо, так як в світі, так і ми повинні це робити. Я думаю, гривня – це не так багато, і якщо потрібно, то я буду платити гривні більше. Із 2 січня тариф на проїзд буде дворівневий, тобто люди, які мають картку тернополянина, платитимуть стільки ж, як і ті, що придбали електронні проїзні. Чи зроблять його надалі трирівневим, як планували раніше, у міській раді поки не вирішили. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Жителі села Порохова Бучацького району перекрили дорогу в Тернополі. Люди вимагають справедливого вироку суду щодо винуватця ДТП, внаслідок якого загинув їхній односельчанин, 19-річний Роман Борчук. Аварія трапилася 9 жовтня вночі. Водій автомобіля Kia Magentis, рухаючись автодорогою в селі Порохова, збив 19-річного жителя села Романа Борчука. Від отриманих в результаті ДТП травм хлопець помер у лікарні. 8 грудня Бучацьким районним судом підозрюваному в ДТП було обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави до вироку суду. Захисники підозрюваного подали скаргу в апеляційний суд Тернопільської області щодо зміни запобіжного заходу. Засідання суду мало відбутися 20 грудня, проте через відсутність позивачів захисники винуватця Олександра Яворівського і Володимира Рубінського. Судовий розгляд апеляційної скарги перенесли на 26 грудня. Батько потерпілого впевнений, адвокати підозрюваного навмисне затягують справу. Він найняв дуже дорогих адвокатів, вже слідуючих перед тим не був один адвокат, він його не задовольняв, найняли дорогих адвокатів, які все перекручують, повністю все, тягнуть час. Я вже казав, що в Бучачі було засідання 3 дні тільки про запобіжний захід. Адвокат потерпілого каже, сторона підозрюваного ухиляється від належного виконання процесуальних обов'язків, через що розгляд справи й затягують. Сторона потерпілого виконала усі дії для того, щоб ознайомитися з ними. Ми взагалі виконали будь-які процесуальні свої обов'язки в цьому напрямку. А от сторона обвинувачена, тобто сторона захисту, ухиляється від виконання належного своїх процесуальних обов'язків, на мою думку. Роблять все для того, щоб максимально затягнути розгляд досудове розслідування, ознайомлення з матеріалами. Я не розумію одного, 2 адвоката і жодному не вийшло приїхати в той час, як сторони потерпілих приїхала тьма народу. Аби дізнатися позицію захисту підозрюваного, ми зателефонували до адвоката Володимира Рубінського, який відповів, що не розголошуватиме деталі справи і не коментуватиме її перебіг. Односельчани загиблого ДТП Романа Борчука перебігом справи не задоволені. За їхніми словами, розгляд навмисне затягують, аби виправдати підозрюваного. Ми вимагаємо справедливого суду. Ми 3 дні в Бучацькому районі, він наймив цей просто одного сина забрав батька. Він наймив адвокатів, це не адвокати, а машина, розумієте? Я просто не можу говорити. Ми 3 дні там сиділи, приїхали сюди і апеляцію відмінили. Свідків є багато, але все зроблено так, що їх ніхто або не слухає, або перекручує всі їхні свідчення. Просто зробили, роблять на оборот, що винним ту людину, яку вбили. Нас буде ще більше. Нас нині приїхало 2 автобуси, нас буде 4-6 автобусів. Ми вийдемо цілим селом за справедливість. Нагадаю, судовий розгляд апеляційної скарги перенесли на 26 грудня. Односельчани, які вимагають справедливого вироку суду щодо винуватця ДТП, обіцяють, якщо засідання й надалі відкладатимуть, то перекриють дороги у Бучачі і Тернополі. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Тернопіль нарешті повернулася сніжна зима. Чи готові комунальники міста до опадів та яка ситуація на дорогах обласного центру, дізнавалися наші кореспонденти.
Комплекс підготовчих робіт до зимового утримання вуличної мережі у Тернополі провели, запевняють в управлінні житлово-комунального господарства, благоустрою та екології міськради. Кажуть, підготували протиожеледну суміш та матеріали, а також спеціалізовану техніку. Сніг почався зранку, але були прийняті заходи превентивні. Це з посипання вулично-дорожньої мережі та тротуарів з протиожеледними засобами, так що зараз уже бачимо, виїжджають на маршрути техніка для того, щоб уже розчищати цей покрив сніжний і очищати для безпечного користування тротуарами. Ми вирішили переконатися, чи справді слова посадовця відповідають реальній картині на дорогах міста. Техніка в день в обласному центрі малопомітна, проте рух транспорту не ускладнений. Поки нормально, поки не засипало. Посипано, гарно йти, спокійно, люди не падають, так що так треба й надалі. В центрі так нічого нормально, дороги посипають туди. Та є такі завулички, що не посипаються, що не заїжджають. А так в місті більш-менш може бути. У відділі благоустрою кажуть, щоденно моніторять інформацію гідрометцентру, спільно розробляють план дій щодо очищення міста та планують кількість техніки, яка повинна виїхати на маршрут. Тарас Бурак, Василь Панчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Тернопільський став потерпає від постійного забруднення стічними водами. Наразі виявлено 5 колекторів, через які нечистоти потрапляють у водойму і призводять до виникнення екологічних та санітарно-епідеміологічних проблем. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Фахівці Державної екологічної інспекції Тернопільської області у результаті проведення обстежень виявили основні джерела забруднення Тернопільського ставу. Кажуть, упродовж тривалого часу проблемою переймалися і громадськість, і науковці, і екологи, словом усі, крім місцевих чиновників, від яких, власне, залежить її вирішення. Є 5 скидів Тернопільського ставу, всі дощові води з міста Тернополя без очистки виливаються в цей став. До тих дощових стоків почали підключатися і побутові каналізаційні стоки. Тобто зараз власника тих дощових стоків немає. Хто хоче, той підключається. Міською владою і комунальними підприємствами це питання не контролюється. Екологи неодноразово інформували міську раду про необхідність усунути недоліки, видавали приписи, якими зобов'язували влаштувати локальні очисні споруди на всіх 5 скидах. Нарешті цього року комунальні служби міста таки взялися за вирішення проблеми. Міською радою є прийнята комплексна програма розвитку водосховища «Тернопільський став». І одним з пунктів є проведення реконструкції дощового та каналізаційного колектора в прибережній смузі ставу. Над цим питанням працюють експерти, працюють спеціалісти для того, щоб уже надати нам висновок, для того, щоб можна було на наступний рік передбачити і кошти відповідні, і визначити вже конкретний план робіт, що необхідно буде робити для вирішення цього питання. Наразі йдеться лише про один з колекторів у парку імені Шевченка. Фахівці Державної екологічної служби стверджують, що це не вирішить загальної проблеми забруднення водойми стічними нечистотами. Якщо тільки реалізують, зроблять очистку на одному скиді, це проблему не вирішено. Якщо вирішити проблему, а не людям замилювати очі, то треба вирішити по всіх 5 скидах. Треба розробити проєктну документацію по 5 скидах, так, треба, може, виділити трошки більше грошей, але треба зробити раз і назавжди. І показати, що влада дбає про людей, про чистоту Тернопільського ставу. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Дітки із сімей військовослужбовців, які перебували в зоні АТО, отримали подарунки від ровесників із-за кордону. Подарунки маленьким жителям Тернопільщини передали родини, які входять до спілки української молоді в різних країнах. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. 13-річний Іван Бучко завітав на акцію отримати подарунок, адже його батько – боєць АТО. Каже, що вдячний одноліткам, які його підтримують. Я підтримую своїх однолітків і дуже їм дякую, що вони мене підтримують. Я отримав рюкзак і я дуже вдячний їм.
У Тернополі 264 дітей військовослужбовці отримали подарунки від своїх ровесників з-за кордону. Відтак, ця акція об'єднала українців всього світу. Святкові пакуночки збирали в 11 країнах, а саме в Сполучених Штатах Америки, Канаді, Великобританії, Австралії, Німеччині. Військовослужбовець Богдан Кач каже, що йому приємно, адже поки вони захищають цілісність на сході України, за їхніх дітей пам'ятають. Я думаю, що крім того, що діти зав'язують нову дружбу, нові якісь знайомства в районах, от приїхала моя дитина, познайомився з мого побратима дитиною, і вони кажуть, ось наші батьки колись захищали разом Україну, вони не зналися до цього. Це надзвичайно важлива річ, подяка величезна всім організаторам, всім, хто залучився до цієї акції. Надіюся, що в подальшому, по закінчиться війна, що буде так, що ті дітки з діаспори, з-за кордону зможуть зробити знайомство ближче, може якась поїздка буде, вони сюди, ті туди. Ну, думаю, це все в майбутньому можливо. Це вже четвертий рік поспіль. Спілка української молоді організовує таку доброчинну акцію «Теплом зігріємо серця». Усі подарунки імені. Координатор акції Мар'яна Марець каже, що діти з діаспори збирали у подарункові наплічники взуття, одяг, канцелярське приладдя, солодощі, іграшки, аби підтримати ровесників. На думку організаторів, ця акція є свідченням того, що українці світу пам'ятають про своїх краян. Сьогодні відбувається акція «Теплом зігріємо серця». Ці подарунки адресовані дітям з родин військових і родин загиблих військових. І вони на меті вони мають не лише принести радість і посмішки на обличчя дітей військових, але і в такий спосіб подякувати їхнім батькам за те, що вони захищають цілісність нашої держави. На завершення заходу до уваги дітей військовослужбовців показали мультфільм. Незабаром, крім дітей з Тернополя, такі подарунки отримують діти та молодь Івано-Франківську, Львові, Хмельницькому та Києві. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Вісті, ТТБ. Одноденна виставка бляшанок з-під чаю, кави та засобів гігієни відбулася в Тернополі. Організатори принесли близько 40 бляшанок. Детальніше дивимось далі. Тернопільська художниця Роксолана Петренко відвідала надзвичайну виставку, адже раніше таких мистецьких акцій у Тернополі не було. Каже, що їй сподобалась ідея. Як художник, звичайно, підтримує такі речі. Вважаю, що ми бачимо мистецтво в багатьох речах. Це не тільки має позиціонуватися як виставки, як картини, це також є мистецтво, це є реклама. От ми тут бачимо речі різних років, не тільки сучасні, а також більш такі старіші. Звичайно, це є по своєму мистецтву. Я тільки підтримують. Тернополянка Галина, дізнавшись про виставку, вирішила внести свою лепту та принесла бляшанку від цукерок. Звичайно, я підтримую за такі ідеї і хотілося, щоб в нас розвивалося побільше таких ідей в різних напрямках, тому що я думаю, що людям це цікаво. Особисто я так, от ця бляшанка цій подружці подарила конфети на Новий рік. І так, звичайно, це цікаво. І вдома я маю багато бляшанок. Друге життя різний мотлох тримає. Ручки, там, флешки. Одноденна виставка бляшанок – радше захід провокація, ніж експозиція, каже тернопільський історик Сергій Ткачов. Він зазначив, що досить цікавими є бляшанки з-під чаю із Нюрнбергу чи Кракова, які виготовлені ще у минулому столітті. Звернулися з проханням принести бляшанки, які зберігаються, я впевнений, в кожній родині. І господарі вигадують їм друге життя, як подовжити життя, бо речі дуже такі цікаві, гарні і ну, просто жалко їх викидати. Найцікавіша річ – це дизайнери і маркетологи продумали наперед, як же використовувати цю річ після того, як діти з'їдять молочну карамель. Вони зробили проріз і дитина може використовувати цей бідончик як скарбничка і збирати монети. Тернополяни змогли подивитися, як цікаво маркетологи з різних країн світу оздоблюють вироби. Організатор виставки Марічка Юрча каже, що подібні акції будуть проводитись і надалі. Вже мають ідею для наступної одноденної виставки. Коли пан Сергій Ткачов запропонував провести таку виставку бляшанок, я підхопила цю ідею і зайнялася організацією її, тобто афішею, збором бляшанок. Крім того, сюди принесла і свої бляшанки, які в мене вдома виконують різну функцію. Наприклад, в баночці з-під крему я тримаю пастельки, як художник, дуже функціонально. І всі інші бляшаночки, теж, які тут ви бачите, вони переживають реінкарнацію в домівках тернополян,
бо якщо там раніше тримався чай чи кава, чи навіть чупа-чупси, то зараз вони є вмістилищем для чого завгодно, як той горщечок у казочці про Вінні-Пуха. Туди можна покласти що завгодно. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Спорт – невід'ємна частина здорової нації. Міський центр фізичного здоров'я населення за рік, що минає, провів понад 170 різноманітних заходів, участь у яких взяли понад 12 тисяч осіб різного віку. Усіх тих, хто долучився до організації їх проведення, відзначили. Детальніше – у наступному матеріалі. Подяки та символічні подарунки отримали всі ті, хто долучився до проведення та висвітлення спортивних заходів в обласному центрі. Директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» каже, без підтримки організувати близько 200 заходів за рік дуже важко. Захід є вже традиційним, оскільки працівники центру і безпосередньо я стараємося щороку подякувати людям, які нам допомагають власне втворювати в життя, втілювати заходи, які ми проводимо для Тернополя. І такі своєрідні підсумки за рік. Що зробили, що хорошого, що яскравого, що потрібно ще, обговорити плани. І запрошуємо людей, які нам цьому допомагають, відзначаємо подяками. Окрім спонсорів та меценатів, відзначили й представників засобів масової інформації, які працюють над висвітленням спортивних подій. Наш колега Юрій Логовий, якого також нагородили, написав чимало матеріалів про спорт. Вважає, що потрібно розповідати про розвиток цієї галузі не лише у Тернополі, а й за межами обласного центру. Намагаємося висвітлювати якомога більше цікавих подій, як на телебаченні, так і на радіо. Цього недостатньо для того, щоб сприймати його цілком і повністю. Тобто я вважаю, що дуже погано спрацьовує наша медіа саме на окраїнах нашого краю, в районних центрах. От. І тому мені би хотілося, щоб все-таки туди ми проникали більше і висвітлювали спорт з різних сторін, так як в історичному ракурсі, так і подієво суто по тому, що відбувається в даний момент в тому чи іншому виді. Наступного року Центр фізичного здоров'я населення планує провести ще більше цікавих спортивних заходів, в яких зможуть взяти участь люди різного віку. Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті ТТБ. На цьому в мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось.